Цього року на державному рівні відзначають 125-ту річницю від дня народження Йосифа Сліпого. Взимку в рідному селі Заздрість Теребовлянського району провели заходи із його вшанування. Днями до цієї події приурочили мистецьке дійство у Тернополі. Під час урочистої академії звучали музичні твори на тексти патріарха, а усім присутнім роздавали його заповіт. Тернопільщина має місію відзначити це святкування по-особливому, адже патріарх Йосип є нашим великим земляком. Цікавим є поєднання любові до Бога, любові до України у його творах. Патріарх писав: «Любов батьківщини є природним обов'язком кожної людини. Тільки через законну рідну державу народ повні заспокоює свої духовні, моральні і суспільні потреби та й осягає найвищий ступінь ладу безпеки і добробуту». Свідченням витривалості та незламності віри Йосифа Сліпого є майже 2 десятиліття проведених у концентраційних таборах. Лише завдяки акціям протесту в усьому світі та проханням впливових особистостей в 1963-му українцю дозволили виїхати з Радянського Союзу. Він на весь світ говорив про те, що українці – це є державотворча нація, яка знаходиться під окупацією. І саме за те його так ненавидів і боявся окупаційний радянський режим. Патріарх Йосип вчив всьому світу показував, що можна боротися без зброї. Він вчив перемагати любов'ю, і це йому вдавалося. І саме цей приклад, саме його воля, саме його настанови допомагали не тільки священникам, але десяткам тисяч тих українців, які були в таборах, в Сибірах, на поселеннях. І саме завдяки цьому вони повернулися додому після таборів не зломленими, а ще більше готовими до подальшої боротьби. Після 18 років концентраційних таборів Мордовії і Сибіру продемонстрував свою здатність і майбутньому об'єднати багато поколінь українців довкола за кордоном, довкола незалежної України і довкола Української католицької церкви. Ми маємо все зробити для того, щоб про Йосифа Сліпого знали у кожній школі Тернопільщини, у кожному музеї. До слова, до музею садиби Йосифа Сліпого в селі Заздрість Теребовлянського району тривають екскурсії для учнівської та студентської молоді. А в бібліотеках та краєзнавчих музеях області у жовтні-листопаді цього року діятимуть документальні виставки про життя та духовно-громадську активність Йосифа Сліпого.